Якщо на Дністрі, від якого зазвичай і чекають найбільшої біди, рівень води падає за минулу добу в районі Заліщиків на 26 сантиметрів, то на менших ріках ситуація сьогодні не така оптимістична, каже начальник управління з питань надзвичайних ситуацій облдержадміністрації і на карті показує тривожні місця. І сьогодні ми маємо знову в верхів'ях Золотої Липи зростання рівня води, це Золочів, це Львівщина, вже 30 сантиметр піднявся і хвиля йде до Бережан. Сьогодні там знову вже виїхала робоча група, я думаю, відповідно до обстановки, яка буде складуватися, знову будемо понижувати, регулювати воду, так як ми робили тиждень назад. Також є підйом води, річка Середна, є вихід води на заплав у самому Бучачі в районі гідропоста, йде відповідний моніторинг рівня води, спостерігається, виставлені відповідні пости, населення попереджене. Може опинитись вода і на об'їзній Гусятина, не виключають в обласному управлінні з питань надзвичайних ситуацій. Також є Збруч, вихід на заплав в самому Гусятині, це об'їзна дорога внизу, де міст на Чимирівці. Там є одна вулиця Гусятинська, вона потенційно попадає під підтоплення, але вода ще на городи не вийшла на сьогодні ранку. Також є виставлені пости, люди попереджені, вміють як діяти, тому що були випадки, що вода була і на подвір'ї були роки. Я думаю, до цього не дійде, але службівці наші, як завжди, не скидають свого потенціалу і продовжують роботу в підвищеному режимі, не розслабляються. Розслаблятись і справді ще рано, бо танення снігу в Карпатах тільки набирає обертів, і чимало води з гір протече Дністром і в Тернопільській, і в інших областях. Тому завтра в Ужгороді про це будуть говорити на засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій на всеукраїнському рівні. Намічаються сильні дощі в Карпатах, і є також загроза як і закарпатське підтоплення, і також скид води Карпатами по річці Дністер. Відповідно, завтра туди виїжджає перший заступник голови адміністрації, голова Микола Йосипович, будуть прийняті також додаткові рішення, взаємодія між областями, взаємоінформація, надання інформації для того, щоб оперативно реагувати ту на чи іншу ситуацію.